Принижка, але ненадовго. На Кіровоградщині знову росте кількість хворих на ковід. Про це поінформували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Лише за минулу добу медики виявили коронавірусну недугу в 20 людей. Серед них 12-річний підліток. Як встановило лабораторне дослідження, пацієнти заразилися штамом омікрон. Вірус у них протікає в легкій формі. Загалом, за даними лікарів, нині в області на ковід хворіють 330 людей. Недужими в лікарнях завантажено 6% ліжкомість. Як зауважили медики, підситуація на Кіровоградщині погіршується впродовж трьох останніх тижнів. Зумовлено це сезонною активізацією ковіду та сповільненням темпів вакцинації. Якщо брати статистику минулого тижня з попереднім тижнем, то ми відмічаємо на 22% ріст захворюваності. І якщо взяти за останній тиждень, то всього захворіло 167 осіб. Із них лише 22% були вакциновані одною дозою вакцини. Решта, 78%, не вакциновані зовсім, не мають жодного щеплення.